хто не дивився перший матч, я нагадаю, у нас Фурія програли свій перший матч. Це було проти Legacy на Inferno. Liquid програли також Wildcard на Inferno. Щось тим Inferno сьогодні взагалі не задалося. Про тому обидві команди програли на овертаймах. Якщо вам цікаво, як так говорити це зробили, то я можу сказати вам дуже невпевнено. А от Bestia програли своє на Nubis, та Nouns програли на Vertigo Pain. За Complexity та Pain ми, в принципі, ой, то ще ж за Bestia ми дивились. Ну, але за ким буде дивитися цікавіше вживу, а не вже в записі, так це за командою NZ та Red Canids, які прямо зараз розпочинають свою боротьбу на мапі Dust2. Red Canids в діфенсі втрачають на центрі першу людину. Колдзера відкис. Фасопік показує стрільбу Хені. Тепер повинен показати стрільбу за двох. Виходить поки за одного. Оп, забирає поки що Макса. Пролетів по голові. Хені мертвий. Буде Мартінеса. Ну не працює, не панить, працьовує DGT, ще забирає Девідеус, який просто побіг смоук. Нейтон залишається в соло. А що Red Canids зробили? Не знаю, якесь бажання з'явилося у команди в моменті просто вписатися за двіж на центрі, незважаючи на те, скільки людей при цьому повинно загинути, і Нензі закономірно їх всіх просто перестріляли. Ні, ну таке буває, нічого страшного в цьому немає. Нензі виграють свій пістолетний раунд, і це поки що тільки перший раунд цієї мапи. Все може доволі швидко перевернутися, але ви не забувайте, любі друзі, що офіційний спонсор показу і сьогоднішнього матчу на цьому RMR це GGBet. Тримайтесь в лінію разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Ух! Боляче було на це дивитися, Red Canids відлетіли занадто швидко, і тепер уже зі скаутом та файвсевеном та арморами. Будуть боротися ще в другому раунді, щоб повернути якось справедливість на свою користь. Ну, ми бачили вже сьогодні серію виграних форсів. І спочатку від діфенса, потім знову від атаки. Потім ми бачили навіть 11 раундів від атаки вже на Anubisі. Ну, точніше, від діфенсу і від атаки вже потім у команди Complexity. Але Нензі нікуди не поспішає, доволі тактично зараз обігруючи можливі пастки від свого опонента, як на центрі, так і за кутом під Б. Відкидали запальні, тепер відкидали смоки. Макс вже промучується доволі глибоко. Веном Зера 1-1-1 на Б не справляється 100%, бо тільки що Макс не може дати ніякого прикриття з центру, але... Здається, з цією кількістю гранат та девайсів та вже вибухівкою в пленті для Найнзі це й не потрібно. Другий поінт до ряду. Сейв великої кількості арморів та ще й мактенчика для Колзери. Red Canids в цілому свій плюс якийсь витягує. Чи не великий? Я думаю, ні. Все одно небезпека на наступний раунд для Найнзі буде. Вони це прекрасно розуміють. Ну, я думаю, у нас наступний третій раунд буде не таким уже й великим виключенням з правил, що Нензі знову акуратно все розкидають і тільки потім підуть перевіряти позиції. Це було б грамотно, це було б правильно. Поки що вибухівочка каже бум, MVP забирає собі DGT. Цікаво, що буде робити Venom Zera, в нього грошей не так багато, треба залишати на наступний раунд. Ну, 5-7 прикупив все ж таки плюс армор. Або, можливо, 5-7 все ж таки йому накинули. Здається, так, йому хтось повинен був позичити. Ну, як не крути, 5-7 є, це доволі небезпечний пістолет. І разом з ним треба боротися в третьому раунді. Подивіться, що робить діфенс. Виривається з нижньої тешки. Буде це все почув. Та він фу, є можливість працювати на центрі. Не поспішають. Макса туди акуратно запускають. Там є вибухівка на руках і може бути неприємно її втрати. І Девідеус вже робить різницю. Поки що 1-1. Іде далі Гуасопік. Ну ось тут справедливість все ж таки з девайсом в руках. Дала здачі, а от Нейтон. Помирає, допікався. Бе беззахисне. На центрі залишився у нас Колдзера, далі Хейні під аплантом, а ось Бе відчинено повністю. І мені здається, Нензі це щойно усвідомили. Ага, все. Граната, флешка, запальна, все полетіло, все комфортно. Колдзері треба якось дивувати, але другий смок двері не залишає майже шансів. Пішла флешка від тімейта. Ой, ну і спроба вірватися дійсно хороша. Колдзера забирає буду. Вибухівка не встановлюється. Добре, що ще 50 секунд є в запасі. Цікаво, що ось так оце пропустили зараз на НЗ. І Колдзера забирає DGT. Хуасопік також помирає. Колдзерич! Ай, молодець!
А це було красиво. Два-три розіграли ретейк Бепланта без верхньої тешки, просто вирвалися під флешку і не дали поставити вибухівку, а далі дограли. Ні, ну красиво, красиво, погодьтеся. Як то кажуть, ініціатива, вона деколи буває зовсім не зайвою, і навіть в скрутному становищі не варто здаватися, що у нас щойно і зробили Red Canids. Красиво, одним словом, красиво, і тепер вони можуть перевернути ситуацію. Все ж економіка у Нензі ще не така достатньо потужна, щоб після такого раунду почувати себе максимально стабільно. Так, і доволі багато АК, але і Галіл та плюс Мактен. А от гранат недостатньо, і це може зіграти. Хоча от уже і гранати, і відкидка під них на шоті буває Колдзеру. Добре, що був Нейтон, є розмір. А ось Лонг. Хто контролить Лонг? Відповідь правильна. Ніяк. Ніхто. І Будда вже тут вас кармічно карає за таку помилку. Швидко на НЗІ спрацювали на інформацію по опоненту. Вихід під А. Мартінес встановлює вибухівочку. 2 в 4 Хені та Веномзера. Але чи зможуть вони зробити зараз такий самий ретейк, як на Б в попередньому? Щось я сумніваюся. Треба сейвити Айвік. А ось команді NZ треба при тому при всьому спробувати повибивати би ці девайси. Вони знову заженуть в просто тотальну бідність Red Canids. Це буде ще один додатковий раунд. Не факт, що правда там від двох девайсів зможуть Red Canids розіграти наступний, хоч якось. Хіба що на АВП напориться, у нас команда NZ дуже сильно. Але як то не крути, NZ забирає собі третій. Ну і бачимо, що, як і по моїх очікуваннях, серед цих двох команд фаворитом будуть на NZ. Воно не дивно, воно очікувано. Але я би все одно не сказав, що ці очікування 100% будуть виправдані. Що у нас Red Canids? З тією економікою, яка є, FAMAS та MP9 непогане продовження. Дві емки плюс АВП. Ну, не скажеш навіть, що Red Canids програли і мали слабку економіку на цей раунд. Добре, що засейвили таки два девайси. Трошки краще становище зараз у Нензі як по гранатах, так і по девайсиках. Але АВП на лугу вже не влучає. Гарна флешка, добре Нейтан сидить в ямі. Треба викурювати, викурювати, поки виходить дуже тяжко. Буда вже помер, ще один битий гравець, але Хуасопік доводить діло до кінця і один на один розмінялись. Правда, Хуасопік дуже битий залишився. 6 хітпоінтів, неприємно. І моментально активізовується діфенс на центрі, розуміючи, більшість опонента сидить собі під лонгом. Треба брати під контроль шорт, розуміти, де ще можна шукати опонента. Ну і мідл перевірили, тут нікого немає, бо в цілому віддавати і ретейкити зараз не придеться, тому що, слава Богу, туди ніхто не вийшов. І в цілому у Red Canids доволі все непогано. Хені далі знаходиться на комфортній для себе позиції, є в нього навіть смок, будуть пробувати його підпалити, то він і себе потушить. Ще є Колдзер, який на себе якусь увагу візьме. І 45 секунд на таймері, у команди Нензі залишається не так багато варіантів. Ніяк інакше вони не грали, мідл не контролили, зараз придеться йти до кінця, запальна. Ну, потрібно, запальної, здається, немає, вони виходять під флешки, Колдзера відіграє першим. Ні, була все ж таки запальна, вони виганяють Хені. І Мартінеса! Буває двох. Окей, Хені помер, Хені помилився, Хені повинен був вбивати. 2-2 ситуація, на планті, слава Богу, є ще одна людина, це Девідеус. Веномзера підходить, є запальна. Ні, нема. Нема відкидки у Девідеуса, поки що сидить на девайсі, не буде себе палити. 8 секунд залишається до кінця цього раунду, треба встановлювати вибухівку. І Девідеус робить той самий мінус, який виграє цей раунд. Red Canids це розрахували до останньої секунди, другий поінт для них. І ось чому Девідеус нічого не кидав. Просто на час варто було зіграти, і це вже принесло тобі раунд. Не сказати, що оборона команди Red Canids під Аплентом якась ідеальна. Хені своїм промахом міг похоронити команду в цьому раунді. Як добре, що Колдзера взагалі зробив два мінуси. Але маємо, що маємо. 3-2. Рахунок поки максимально близький. Та і бачимо, команда Red Canids вирішила поставити тактичну паузу. Можемо поки що насолодитися кімнатами, з яких грають команди. Як на мене, виглядає все дуже і дуже круто та пристойно. Всі зі своїми столами, в кожного окремо.
доволі багато спейсу ще й для тренера, щоб ходити посередині між гравцями. І, в принципі, оцінювати загальну ситуацію. Були там певні інфоприводи на рахунок того, що якісь не такі монітори у команд бувають, або іншого виробника. Але начебто там деякі гравці доволі позитивно відгукнулися на те, що варіативність – це не проблема. Вони всі показують, начебто, і комп'ютери, і монітори доволі високий та стабільний FPS. Тому там начебто ніяких більше проблем якихось технічного характеру не було. Ніхто начебто нічого більш такого і не розказує. Ну, якщо невеликі затримки в рамках того, що команди грають сьогодні у нас доволі довго з овертаймами, то начебто ніяких технічних проблем у нас прям немає. З іншої сторони, є проблема вже у Хуасопіка. На центр спробу вірватися, його за це покарали. Ой, Гені йде в спину, покараний за промах в попередньому раунді, зараз змушений робити ініціативу на центрі. Макса знаходить, та помимо нього бачив ще одну людину, дав інформацію по Мартінесі. Не встигла ніяк розкрутитися у нас команда Нанзі, та ще й невідомо, чи Гені буде йти додому на лонг, чи він залишиться ось тут, от чекати мідл. І він дійсно прочекав, бачить шорт, дає інформацію, спробує на себе ще взяти трохи часу. 40 секунд залишається у команди Нанзі, їм пора би рухатися в одному напрямку, а їх просто будуть чекати. Перетяжка з Б, однак, потрібна, тому що Нейтан поки що в соло. Лонг, начебто, і є тімейт, але йому далеченько бігти. Це той самий Хині! І Нейтан нікого не зміг вбити. Шорт під контролем. Становлюється вбухівка 3 в 4. Такий раунд команда Нанзі може потягнути. Важливим, надзвичайно важливим буде зараз мінус на шорті від Мартінеси, щоб просто перекрити вже цю позицію. І він не побачив людину. А це може стати критичним. Під смоками паралельно повзає діфенс. Але Хені нічого не може зробити. Вихід на рампу. Соло чомусь робить Девідеус. Ой, є проблема. Мартінеса також забирає колд Зеру. І Веном Зера підкрадається занадто пізно. Так, це кидок Кобри. Але тільки заради того, щоб вбити дуже мало гравців та забрати собі АВП. І це вже не на раунд. Це четвертий поінт для команди Нензі. Все одно не покидає мене відчуття, що тут це удобство буде продовжуватись дуже близько, і навіть друга половина може стати переворотною, якщо навіть команда Нензі забере собі перевагу, то потім за атаку Red Canids можуть повторити успіх. Знов показують нам команди, не здивуюсь, якщо у нас прилетів знов момент з паузою. Цікаво, від кого цього разу? Ну, напевно, це знов будуть Red Canids. Знову ж таки, так і не найкращий бай. Але є АВП у Хені, яке поки зачекало людину, але не вбило Мартінеса. Накидив вже смок на двері. Все, пограти тобі тут сильно не дадуть. Ще кидається запальна. Вандер. Не пускають ніяк тут пограти команду Red Canids. Паралельно пушиться ще верхня тешка. Спейсу займають на Нензі доволі багато. Ну, пастку Red Canids хоч і поставили, але, здається, прогадали. Під лонг ніхто не піде. Ударна сила команди Нензі рухається на шорт. Чотири людини тут. Паралельно інтригує. Якось суперника буде під Б. Ось він вихід на А. Зупинити то немає чим. Гранат нема. Сподівання тільки на Девідеуса разом з МП9. Він то працює гарно, демеджа навалює, але вбивство – це головне. А Макс дає вбивство. Девідеус уже на підлозі, буде перетягуватися під мідл, контролює перетяжку опонента, і пастка Red Canids не спрацювала. Все, прийдеться віддавати ще один раунд, куди оптимістичніше виглядає зіграти з МП-шками та з АВП на наступний. Економіки нема.
Знов, я навіть не знаю, чи вартувало у Red Canids якось на цей раунд закуплятися, враховуючи, що вони самі себе підводять під дуже-дуже-дуже некомфортну ситуацію. Але економіки там все одно би не було, прийшлося брати економічний потім. А в цілому зараз можна ще МП9 поміняти на девайс. Якщо, звісно, ти куди-небудь дінешся, Колд зараз забирає Макс, але і після цього помре. Нейтон. МП-шку хоча б смикнути. Ні, МП-шку не смикнути, суперника в спину не вбити, померти від Мартінеса та віддати п'ятий поінт команді Нензі. Так то виглядає трішки гірше. І Хені з Веномзерою тепер лише вдвох. Лише удвох. Здається, це слова з якоїсь цікавої пісні. Чат, якщо ви знаєте, які пісні фігурували лише удвох, можете написати в чаті. Здається, це був Степан Гіга. Я не претендую на 100% правдивість, але щось, здається, таке було. Тим часом, восьмий раунд першої половини на НЗІ перехоплюють доволі серйозну ініціативу та і, в принципі, домінацію. Я би навіть так сказав по грі. Бачимо, атаки є хороший план на раунди і реалізація цих раундів. А ось у Red Canids поки немає ні того, ні іншого. За наступних декілька раундів це, правда, може доволі сильно змінитися. Але батять на зі свого суперника гранатами. На мідл так актуально і не почали грати в цьому раунді, хоча гранат накидали на шорт багато. Продовжується зараз робити Хуасу пік. Все мимо Колдзерича. Хоча на нього зараз ставочка і не робиться, ставочка робиться на трійку, яка йде під лонг. Тут то DGT. Ой, Буда. Щось очікує, до речі, під смоками. О, проходить, мутиться, але дарма вилізти на ящик спробував. Все, під баплантом. Інтрига не спрацювала. Вихід треба продовжувати під А. Вибухівочка є. Хуасу пік непогано відіграв. Ой, шорт падає, Колдзер на підлозі, тримати мідл треба, Нейтон намагається якось допомогти, встигає вимкнути ще одного гравця, але з плантом А треба щось робити, а робити немає чого, тому що немає гранат, щоб відкидатися. Ставиться вибухівочка, 3 в 4. Ну, насправді, в такому раунді, вже маючи таку кількість девайсів, Red Canids, ну, повинні спробувати вибити це все. Але Мартінеса діє на ініціативу. Вбив першого, вбив другого, підозрюю, де має бути третій. Непоганий демедж по Хені, та й Веномзера мутиться. А Веномзера мутиться гарно, а Веномзера ще й вбиває. Спину, до речі, його, правда, добиває GDT. На цьому раунд закінчений. Хені розуміє, за ВП тут уже нічого не зробиш. 21 хітпоінт, 6-й поінт для команди на НЗ. І, в принципі, на такий результат раунду ми і очікували, хоча в моменті Red Canids дали певну інтригу. Нарешті ми з вами побачимо фулбай від команди Red Canids. Нарешті ми це побачимо разом з вами. І, можливо, побачимо навіть від Іфенса виграний раунд. Я не гарантую. Але наче по гранатах все більш-менш, немає тільки китів. Чи стане це проблемою, враховуючи, що на НЗ доволі часто заходять в плент та встановлюють вибухівку? Воно дійсно може. Але сподіваємось на краще і ще на якусь інтригу в рамках даного протистояння. Все одно активності Red Canids поки не вистачає. В парі моментів, де був під пуш лонга, воно начебто і працювало непогано, але все одно перетворити цю серію та виграні раунди у Red Canids не виходить. Кенні при тому продовжує байтити на центрі. Але спейсу у Нензі доволі багато. Тільки зараз Веномзера буває буду під смоком на Б. Ну це щось по типу Лакі Шота. Він настрілював і настрілював. І влучив. В цілому, в принципі, знаєте, логіка працює. Заходиш в ліс, достаєш кулемет, починаєш стріляти по деревах. Рано чи пізно в якогось то фазана та й влучиш. І цим фазаном виявився Будда. Треба спробувати. І тепер 50 секунд на НЗ, без позиції під Б-плантом, де залишилося, до речі, два опорника. Будуть пробувати виходити знов на А. Улюблена поки що позиція, Red Canids дозволяють, чому би і не ходити. Однак гранати під Нейтона не відкидуються і відкриваються обличчям. Атака вбиває! І Хені тепер треба крутитися на дві позиції. Шорт зіграє, скоріше за все, трошки пізніше. Хені
буде підставлятися рано чи пізно під нього, але поки забирайте GT. Колдзера також буває. А ось хто буде вбивати зараз Мартінесу та Хосопіка, досі відповідь на це запитання у команди Red Canids відсутнє. Однак Давідеус прострілює смок, знаходить Хосопіка. Окей, Мартінеса залишається 1-2. По другому гравцю інформації зовсім немає, часу залишається недостатньо. Буде встановлювати вибухівку або принаймні байтити на неї. Виходить Давідеус, вбиває та в грі третій поінт для команди Red Canids. Ну, враховуючи, що Діфенс 2 кіли знайшов смок, трішки раунд можна назвати нелегальним. Однак, 6-3, Red Canids все ще на сервері. Хоча до хорошої статистики тут ще далеко. Окей, в принципі, за логікою на НЗ, дивіться, воно виглядає ось так. Ми ходили на А, воно працювало, воно не спрацювало, давайте спробуємо піти на Б. Давненько нас тим не було. І суючи по тому, що Мартінеса вже з смоком в руках на даблдор, я думаю, воно спрацює. Флешка раз, флешка два. Запальна флен не завадила, але є певна проблема. Кидати її ніхто чомусь не збирається. Давідеус сидить, Давідеус нашиває флешка, не флешка, а в тунелі людей вбиває. Веномзера допомагає, даблкіл уже з команди оформляє. І ще й вибухівка падає однією з перших, команд Нензі відступає. Тактичний відступ працює на 100%. А ось перемогу як тоді взяти, я не знаю. Здається, команда Нензі програла раунд чисто на рівні тактичної підготовки, коли вибухівка попала першою під роздачу. Що ж? Ну, мусив бути хоч хтось з цієї команди, я бачу досі у Хуасопіка та Мартінес запальні, хтось, хто буде йти, можливо, не першим, і просто кине запальну в денс, от глибоко, просто в плент. Ну, мусив вже хтось бути. Але цього ніхто не зробив. Чи то проблема комунікації, чи то просто не очікувало, що там буде зараз один з гравців. Але він був, і він виграв раунд. Четвертий поінт для Red Canids доволі неочікуваний, хоча три девайси з собою на НЗ повинні забрати, ризикувати своєю економікою діфенс не буде. Оп, показують нам брелочки. Вау, який накачаний терорист. Давідеус дійсно забирає MVP за цей раунд. Цікаво, якщо ще покажуть хайлайти, як він розстрілював просто. Такий халявний вихід від команди NZ. Ех, залишили нас без хайлайтів. А я б глянув. Хоча, можливо, цей хайлайт цього раунду NZ буде снитися в кошмарах. Як би то не було, два атаки, три девайса, побігла Нензі воювати собі в 11-му. На 12-й певна проблемка з економікою у випадку програшу буде. Для Red Canids це шанс повернутися на рахунок 6-6, при тому реально на помилках опонента зараз такий отримати камбек, такий шанс. Ой, неприємно, потім буде Нензі. Нагадаю, що це перший best of 1 на сьогодні в американському РМР. О, програш тут може коштувати дуже дорого. Хоча слотів 7, тому Red Canids в майбутньому все ж можуть опинитися в вигляді переможців, але поки що вони опиняються в вигляді мішені на центрі та під смоками на Б. Вихід не вдається, Веномзера та Давідео. Ті самі герої попереднього раунду працюють на всі свої 100%. Хенні добиває Макса та DJT. П'ятий поінт для команди Red Canids. Жодної вибухівки та 2500. 2500 єдиний, що на руки отримують зараз команда NZ на 12-й раунд. Фінал першої половини з рахунком 6-6. Я, якщо чесно, тут не те, щоб і не очікував. Якщо ви згадаєте мої предікти відносно першої половини, це те, що хоч і явним фаворитом, ну, не явним фаворитом, а в принципі, ну, певно, краще команди буде тут на NZ. І від цього вони, напевно, і будуть фаворитом. Але слідкуйте за руками. Повірити в те, що тут розберуться хлопці просто ось так от, без камбека, я не вірю. І ось, будь ласка. Хоча з шостим раундом можуть бути у нас певні проблеми. Нейтон, брат, прокинься. А, вибачте, Нензі теж не прокинулося. Колдзера на позиції, його не перевіряють. Одразу два мінуси.
А далі Девідеус допрацьовує разом з Колзаричем до 6-6. Все. Фух. Можна відпустити серце. Редкеніс таки забирають собі 6-6. Але команду Нензі вже такий провал в декількох раундах по голові теж не погладиш. Опа, у нас буде невелика перерва, любі друзі. Поки вона у нас триває, ви можете скористатися можливістю та допомогти нам зі збором, тому що у нас зараз є збір для патронатної служби спецпідрозділу Тимура Гурмоу. Потребує допомоги відновленню поранених бійців, які виконували надскладні завдання. Давайте разом підтримуємо наших героїв, захистимо тих, хто захищає нас. Посилання на банку під плеєром. Там зараз, можливо, з'явиться на екрані. Можуть посилання кинути ще наші модератори, якщо вони присутні в чаті. Я, як то кажуть, не прошу кожного, але в кого є можливість, доєднуйтесь обов'язково. Ну і наша перерва закінчена. Тут у нас одразу до другої половини. Дуже невеликі паузи, фоловбай. Ремерчик іде поки що доволі швидко. Тринадцятий раунд, та сама пістолетка, від якої може залежати старт для обох команд з рахунком 6-6, тим паче. І таке враження, що команда Red Canids вирішила займатися просто збором інформації під центром, але вже зрозуміло, що основні сили будуть під Б-плантом. Там, в принципі, у Нензі непогані позиції у Буди та Діджиті. Макс неподалік, та ще й Будда спалив двіж. Бачить гранату. Пішов кол. Макс на вікні. Будда непогано прикриває позицію тімейти. GGT з машини загнати дуже важкувато. І Будда відпрацьовує. Хені вривається плент. Є ще один гравець. Максу потрібно знаходити кіл. Ситуація 3 в 3. Ставиться вибухівка. Захід. Макс. Ентрі. Непогано. На вибитті. Уже добре. Правда, Колзеру якось бити треба, а не вдається! Квесопік залишається в соло. Вибиває Колзерича. Один на один тепер проти Хені. Перезарядка. Проти Глока. І він підходить з бочини, правда, не влучає. Гарний стрейф, але цього було недостатньо. А ось зараз ось цього було достатньо. Куля в голову та куля в голову. Сьомий поінт для команди Нензі, однак вибухівка від Red Canids. Ну, скоріш за все, не гарантує, але обіцяє. Цікаво. В сьомому раунді, ну, точніше, в наступному раунді закупочку від атаки. Три 500, 2600, 2900. З однієї сторони на щиту й можна закупитися, з другої сторони 6-6, ви можете собі більше грошей залишити на наступний раунд, вже навіть якщо віддасте і восьмий, то почати з гарного баю. Рідко ми бачимо таке рішення, коли ви поставили вибухівку і ви нічого не купляєте за атаку, тим паче на мапі Dust2, але таке рішення прийняли Red Canids. Ну, Нензі поки користуються своїми девайсами на максимум. Колдзера вже помирає першим. Вихід на центр. А от Девідеуса вже карає Макс. Решта гравців збирається під базу Б. Тут, в принципі, не без гравця. Будда знаходиться на позиції, помітив двіж. Ну, тут би не підставитися під якийсь хедшот від Дігла, і потрібен смок. Макс проходить дуже вчасно, тільки зараз вже під смоки відпрацьовується. Демеджа дуже багато, і Red Canids, мені здається, вже в цьому раунді нікуди не підуть. Ефективно, скажімо так. Залишилося ще Хуасу Піка, тут якось може переграти, неочікувано, але в це я, якщо чесно, не повірю. Все контролюється, все занадто гарно зараз виглядає в цьому раунді у Нензі, щоб вони програвали тут взагалі хоч якось. Ой, ну от він GGT, байт на Макса. Важкувато Red Canids хоч якось тут для себе щось знайти, але ми розуміємо. Вони розраховують далеко не на цей раунд, вони розраховувати вже будуть на наступний. І ось тут розпочнеться найцікавіше. Ну, а ви, любі друзі, не забувайте, що якщо вам потрібен безперебійний геймінг, де б ви не грали, швидка та надійна мишка Logitech G Pro 2 Lightspeed, перевірена професіоналами на турнірах.
Обирайте круті девайси, ну а ми обираємо продовження в 15-му раунді та тут ще й підсадка для Хені. Оу, бачив двох, а стріляти якось не застріляв. Ще разок його батять, на центрі мувиться Макс. Але паралельно Шорта вже пушить DGT. Ну, до цього Хені виявився готовий. Нейтан паралельно втрачає дуже багато здоров'ячка, а у нас Нензі проявили ініціативу, за що і були покарані. Все одно 4 в 4 поки ще можна стояти під плантами і особливо... Ну, не те, що не боятися, але не переживати на ще цьому таймінгу. Однак, треба десь пробувати знайти для себе мінус. Або зібрати більше інформації. І ось це намагався, можливо, зробити Хасу Пік, якого вбили на банці. На центрі помічаючи Буду. Дуже багато можливостей в цьому раунді з'являється для команди Red Canis, тому що є і інформація, і є більшість. Таке не реалізувати буде важкувато. Треба десь серйозно помилитися, хоча мені здається, помилки Red Canis вже не повинні допустити, якщо пройдуть мідл, а вони не проходять. Макс, є мінус. Нейти на розміні. Ось тепер прилітає смоук. Цікаво, в чому була проблема відкинути його раніше. Шкода було 300 долярів, а ось тепер не шкода вже і Нейтона. Полетіла запальна. Мартінеса в тирі. Мартінесо! Мартінеса дає дуже потрібен даблкіл, але Колдзера битий. А, перепрошую, Колдзера не битий, буде битий, а буде виходить спину, поки Колдзера біжить і виграє цей раунд. Red Canids 5 в 3 залили раунд. Окей. Друга тактична пауза для них. І треба подумати, де ж вони помилились. Ну, по-перше, той самий мінус на центрі, який не обов'язково було віддавати. Можна було прокинути смок на мідл. Але те, що Мартінеса все одно з М-30-ки вийде на такій дистанції, ну, короткій дистанції, насправді, два хороших хедшота та дав можливість взагалі команді пограти далі, це теж враховувати потрібно. Давайте подивимося реплейчик. Ось тут можна дивитися. Ось тут. Мав пролетіти просто смок трішки раніше. Так, Нейтан вбив у відповідь, але Мартінеса забрав перший кіл, потім забрав другий, потім забрав ще й третього. Без тріпл кіла від Мартінеса під плантом цей раунд просто був би неможливий. Ну і команда Нензі виграє те, що виривати в теорії не повинна. Тепер економіки у атаки немає, вони біжать з пістолями, Мартінеса цим користується. Акуратно намагаються грати Red Canids. Хоча влетіти на DGT з пістолетами на широкому було б класною ідеєю, але щось вони бояться дуже сильно. В нього не 30-ка, в нього 20-ка. Вибивають з нього всі набої, йому добився навіть пістолет, щоб зробити другий кіл. Ех, шкода, що не прикрили. Тімейти далеченько були, і тепер уже з перезарядочкою Колдзера реалізовує трофейний девайс. Але дуже швидко залишається в соло, тому треба знаходити якісь аути в ситуації, а суперники вже просто скрізь. Хуасу Пік ставить крапку. 10-6. Нензі попереду. Все одно виглядає так, наче Нензі тут можуть дограти на перемогу. І виглядало ще з самого початку. Але не без помилок. Тому Red Canis досі тут. 10-6 цей рахунок. Я нагадую, любі друзі, що тримайте енергію на максимум і з нон-стоп енергетиком твого міста. Потрібен швидкий імпульс для геймплея, тренування чи навчання. Нон-стоп підтримає тебе, коли звичайних 24 години вже недостатньо. Нічого достатньо. Ще раундів для камбека Red Canis. Ось це головне запитання в рамках цього протистояння. Особливо, коли вони влітають на таку прекрасно розставлену пастку під лонгом. Однак один на один поки розмін явно незадовільний, та ще й Веномзера вбиває Мартінесу і DGT. І Аплент розсипається на очах. Ось вона і грамотно розставлена пастка. Мінус Макс, ну все, Будда залишається 1-4 без особливих шансів на ретейк цій ситуації. Та й Давідеус його добиває, тому сьомий поінт для команди Red Canids. Привіт, камбек!
Хоча на рахунок камбека я, якщо чесно, поспішив. Це ще є економіка у команди Ненді на наступний раунд, тому не сказати, що вони повинні тут все в нуль програти. А ось як попередньому Венемзера так розкрутився під лонг, це окреме запитання, на яке відповідь можуть дати тільки професіонали, які поки що не з нами. О, а тут мідл АВП-дуель, яку програє Хені. Хені поки доволі багато чого програє. Виглядає якось так. Свій ентри цього разу забирає саме команда Нензі. Непоганий контроль ще й верхнього та нижнього тунеля. Приводить до того, що Девідеус опиняється мертвим. І спейсу атаки просто не залишається, окрім як вийти на лонг. Це прекрасно розуміє у нас уже Хуасупік. Йому потрібна допомога, йому потрібно, можливо, не так агресивно відпікувати можливого суперника. Ото АВП могло би його зараз і вбити. Але вони відійшли. Акуратно позакривалися під плентами. І тепер грають тільки на інформацію. DGT навіть не відсвічує, буде грати на снайпера. Гранат багато у Red Canids. Вони можуть перевірити кожну позицію, вони можуть закрити КТ смоками, вони можуть піти далі. Притому DGT починає горіти, АВП не працює, DGT грає доволі комфортно, його не дочекали. І він вбиває тільки одного гравця, хоча однієї кулі не вистачає, щоб бити Венемзеру. Ой, хаєшечка прилетіла, 2 хп Венемзера. Живе гадюка. Ну і тепер акуратно, степ-бай-степ, до плента, кол зараз знаходить мінус. Уже 2 в 3, робиться все цікавіше та цікавіше. Запальна в плент, флешка, пробігає Венемзера, 2 хп не обмеження. Він досі живе, і це прекрасно, виходить під плент, буде ставити вибухівку, Макс, треба стрибати, Макс стрибає, забирає Венеча! Він його забирає, і 5 секунд у Колдзера недостатньо часу, щоб вирити цей раунд, а ще й Хуасупік ставить крапку ще раз. 11-й поінт для команди Нензі. Red Canids прийдеться діставати всі свої економічні запаси, а насправді грошей там ще у 3 гравців мінімум є на цей раунд, а ось у 2 уже під питанням. Показують гравців. Можливо, це ще одна пауза тактична. Так, суючи з усього, це тактична пауза. Ну, якщо чесно, для команди Red Canids це фактично останній шанс. Грошей не так багато. Закуплять пару девайсів, підуть грати, програють раунд, залишається точно без економіки. Якщо без вибухівки, то взагалі габела. Ну і далі на Нензі це все 13-7 можуть довести до перемоги. Ну і давайте дивитися. 19-й раунд, АВП плюс все ж таки 3 калаша та галіл. Команда Red Canids почуває себе явно краще, ніж я собі це уявляв. Здається, все ж лузбонус там накинув їм трошки більше. Але поки не допомагає це ні Колдзері, ні Нейтону в центрі. На Нензі відпрацювали, підтиснувши. 2 мінуси. І вже Red Canids опиняються дуже сильно позаду. А куди йти, не зрозуміло. Ніяку позицію вони не проконтролювали. Досі там багато смоків. І взагалі відступати планують Red Canids не вже з-під А. Ні, гранат немає. Під Б не варіант. Мідл не вийдете. Дабл дор, смок, мідл перекрито, але тільки зараз. Ще один смок прилітає під лонг. На хвилині, це 40-ї, треба чекати, щоб хоча б якось вийти. Але кращих варіантів, здається, у них просто не буде. Насправді, з тим паком гранат, це дійсно треба йти під А, тому що 2 запальні на машину, смок КТ, буде ще другий смок, ще одна запальна залишиться, щоб закинути шорт, плент перевірити. На Гендальфа або Гуся, або в принципі план закинути. Тут без різниці. Red Canids треба щось робити, хоча 30 секунд, і суючи з позиції, вони вже вирішили сейвити. Окей, 12-й поінт для команди Нензі. І хотіли того би чи не хотіли Red Canids, але економічні наслідки в наступному раунді занадто сильні, щоб віддавати ці девайси. Тому...
Треба сейвити. І АВП, і два калаші дуже цінні. Ну що, невже у нас тут все ж таки наш маленький фаворит на НЗІ переможе Red Canids без будь-яких сюрпризів та фейк-камбеків? І ми бачимо, що Колдзера не може поки що знайти контакт для свого АВП. Паралельно Давідеуса також зустрічає два гравці, тому перестріляти не вийшло. Перевага за командою НЗІ, вони вирішили далі навіть її реалізовувати підтисканням з Бепленда. Інформація зібрана, розуміння є. На центрі, правда, смоки заважають, ну, додатково DGT оцінити обстановку. Але зараз і смоки закінчаться, тим паче зниження тешки вже приходить інформація відбуде, що якби хлопці чисто, відбій. І це залишає тільки один спейс для команди Red Canids, щоб грати на цій мапі. Вихід під лонг. Чує дві шхуасу пік, накидується за поль наверхом. Ні, це флешечка. І вже снайпер позиції, Мартінеса не хибить. Ой, 5 в 3. Ой, неприємненько починає виглядати ця ситуація для команди Red Canids. Далі виходить Нейтан, це Габела. Це, здається, програна мапа. Мартінеса забирає Шіхенів, Сала залишається Колдзера. Один проти вже чотирьох. Важкувати йому буде це, правда, розвернути якось на свою користь. Але він намагається, та ще й вбиває GGT. Почекайте, почекайте. Якась інтрига наче спробувала появитися, але одразу і зникла. Мартінеса добуває свого опонента, та у нас є ще один переможець стартової Best of 1 серії. Це вже третя Best of 1 серія на сьогодні, любі друзі. Не забувайте, у нас попереду ще є пара матчів, тому залишайтеся в наших трансляціях. Ми з вами знаходимося на другому каналі, на третьому каналі.